Доброго ранку, 8 година, «Події наживо» та їх ведуча Аліна Ященко розповів новини регіону на цю мить. Двоє українських бійців загинули, один отримав поранення під час бойових дій впродовж минулої доби. Бойовики відкривали вогонь по позиціях Збройних сил 19 разів. Про це повідомляє прес-центр операції Об'єднаних сил. Сьогодні зранку ворог двічі обстріляв позиції військових на Маріупольському напрямку в районі населених пунктів Гнутове та Лебединське з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Перший інклюзивно-ресурсний центр відкриють сьогодні в Рубіжному. Навчальний заклад, створений за проєктом фонду Порошенко та Мінрегіонбуду. На відкриття центру Марина Порошенко та виконуючий обов'язки голови Луганської облдержадміністрації Сергій Філь планують підписати меморандум щодо долучення області до національного проєкту «Інклюзивна освіта. Рівень свідомості нації». Докладніше про це дивіться у наших наступних випусках. Півмільйона гривень потрібно на ремонт покрівлі у другому відділенні Укрпошти, що у Костянтинівці на вулиці Лівобережній, 65. Грошей на це немає, тому відділення під загрозою закриття. А найближче знаходиться за 3 кілометри. Як до цього ставляться жителі міста – в подальших випусках новин. В селі Кирилівка Волноваського району бурять свердловину. 600 тисяч гривень на це виділили дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно з АДРА Україна за фінансової підтримки уряду Німеччини. Подробиці в сюжеті Ольги Дмитриченко. Ми знаходимося в селі Кирилівка Волноваського району біля бурової станції. Тут проходять роботи з буріння свердловини, глибина якої планується до 120 метрів. Наразі тут пробурили вже 46. Жителі Кирилівки без води понад 5 років. Ця свердловина забезпечить водою більше ніж 1200 місцевих жителів. Людмила Яковлєва проживає з 4 дітьми та 3 онуками. Її родині, каже жінка, на день потрібно понад 100 літрів води. Нема води нічого, абсолютно. Особливо літом це взагалі страдаємо. Шукаємо, де колодязь, де в Андріївку їздимо. В селі Кирилівка скважина пробурена 70-го року, і води недостатньо для потреб населення. Це і школа, і дитячий садок, і заклади охорони здоров'я, і будинок культури, ну і людям теж, також недостатньо води цієї. Дитячий фонд ЮНІСЕФ спільно з АДРА Україна за фінансової підтримки уряду Німеччини покращують системи водопостачання Волноваського району від початку квітня. Свердловини очистили в селі Зачатівка, Вільне, Бугас та Калинове. З початку проєкту ми планували зустрічі в районах з представниками районних адміністрацій та сільськими головами, розповіли про напрямки нашого проєкту, вислухали проблеми та потреби населення. Наші представники виїхали на місця та оцінили ситуацію саме на місцях. Після цього, згідно наших критеріїв, були відібрані населені пункти для проведення робіт. За словами Ольги Мокрополо, наприкінці жовтня чистити свердловини почнуть в селах Старогнатівка та Андріївка. Ольга Дмитриченко, Олександр Кідалов. Події. Пам'ятний знак захисникам України відкрили у Хмельницькому на території військового шпиталю. Меморіальний знак у вигляді каменю з пам'ятною дошкою створили за 2 місяці. На це витратили майже 50 тисяч гривень. Під час нашої роботи виникла така ідея, що цей пам'ятний знак повинен вшановувати не тільки тих, хто загинув і колись боровся за незалежність, свободу нашої країни, але також ми присвятили його і тим, хто сьогодні розбудовує нашу країну, хто вчить наших дітей, наші рідні, чудовій українській мові, хто піднімає економіку нашої країни, зміцнюється нашу державу, хто зі зброєю в руках захищає батьківщину, хто зміцнює нашу духовність нашим духовним отцям, які виборюють право Україні мати помісну незалежну українську церкву. Робили все складчину. Камінь привезений був з нашого кар'єру, мармуру, гранітом його обложили наші підприємці, бетонували військовослужбовці нашої військової частини, оздоблювали волонтери, ставили флагшток всі разом наші військовослужбовці нашої частини. Сьогодні о 9:00 у Сєвєродонецькому навчальному закладі рятувальники змагатимуться. Будуть працювати у командах на час. Переможці представлятимуть Луганську область на всеукраїнських змаганнях. Подробиці дивіться у наших наступних випусках.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та у Фейсбук. Наступний випуск подій дивіться о 9-й годині. Бажаю вам бадьорого дня. Побачимось.